сильні тілом та духом. Українські військові вперше вирушать на міжнародні ігри нескорених. Це змагання серед колишніх учасників бойових дій. На спортивну арену чоловіки часто виходять після травми, які вважали несумісними із життям. Так сталося і з героєм нашого наступного сюжету. Йому пророкували смерть, а він не лише покинув лікарняну палату, а й мріє про спортивні звитяги. Майже рік він захищав кордони України на Сході. Тепер прагне захистити честь держави на Заході. Із зони АТО Євген повернувся ще 2015-го, після того, як їхній окоп на території Світлодарської дуги накрив противник. Непонятно, що там було. Ілі АГС був, ілі з підствольника нас обстріляли, ілі обстріляли з 120-го міномету. У нас був один 200-й і багато ранених. Травмований, але на подив лікарів живий. Його тіло було уражене осколками, найбільші влучили в голову. Один у скроню його дістали, інший – в око. Він наскрізь пролетів через праву півкулю мозку і залишився там назавжди. Осколок він застряв в черепі і з часом він набросте черепної корки. Капсулізується і буде зі мною на всю життя. Он мне не мешает. Я спокойно беру расческу, расчесываюсь. Его здесь не видно, он внутри. Після війни в Євгена почався суцільний період лікарень. Спочатку госпіталізували у Харкові, потім перевезли до Києва і залучили канадських лікарів. Тепер боєць повернувся додому, на Житомирщину. Як сам каже, байдикувати. Та шанс відволіктися від справ воєнних пропустити не міг, тому і подав заявку на відбір до змагань ветеранів. Забити це неможливо. Це буде до кінця життя. Але треба якось смиритися з тим, що вже для тебе... Війна вже, ти не воюєш, ти вже вдома. Ігри нескорених – це шанс для колишніх військових знову зійтися в битві, тільки вже спортивній. Змагання заснував у Лондоні принц Гаррі Уельський. Цьогорічні ігри випало приймати Канаді, вони будуть уже третіми. Там ветерани вправлятимуться в пауерліфтингу, веслуванні, стрільбі з лука, велоспорті, плаванні та атлетиці. Спорт – це привід вийти з дому. Спорт – це привід прийти там, де є люди, почати з ними спілкуватися. І через спорт людина починає бачити певні результати, покращення особистого самопочуття. І, як ми знаємо, спорт покращує не тільки фізичний стан, а так само психологічний стан. Україна вперше стане однією із країн-учасників. Туди відряджає 15 бійців. Представляти державу вони поїдуть до Канади уже у вересні. Ольга Сас, Даніель Косаковський, телеканал «Інтер».